чверть століття відзначив Луцький територіальний центр соціального обслуговування. Саме тут працівники намагаються вирішити проблему кожного, хто звернувся по допомогу. А звертаються люди різного віку, різної долі, і допомога для кожного з них – це життєва необхідність. На святкування запросили і нашу знімальну групу. Вже 25 років користуватись послугами в територіальному центрі соціального обслуговування можуть самотні люди похилого віку та особи з інвалідністю. Тут для них діє швейна майстерня, пральня, кімната подарованих речей та їдальня, де щодня харчується понад 140 відвідувачів. В планах у керівника Луцького територіального центру соціального обслуговування Галини Шатецької ще багато задумів, аби покращити життя для людей, які відвідують ТЕР-центр. Це перша реконструкція приміщення першого поверху, де наше бачення, ми хочемо послуги, які на сьогодні є в нас на другому поверсі. На жаль, особи з особливими потребами не можуть відвідати другий поверх фізкабінетом, тренажерами скористатися. Це якраз ті послуги, які вкрай необхідні такої долі. Ми хочемо все спустити на низ. Так само розширити їм, зробити кімнату для відпочинку для осіб з такими потребами, щоб вони могли позайматися тут, похарчуватися, отримати всі послуги. Пані Вікторія працює в ТЕР-центрі з 1991 року. І саме вона є однією з тих працівників, які допомагають і по господарству, та з покупками. Каже, інколи навіть достатньо просто вислухати людину, яка опинилась у складному становищі. Коли прийшла на роботу, було дуже важко. Коли побачиш, яка людина немічна, як важко вони живуть, що не можуть собі дати ради, особливо ті, хто на колясках, хто по різним причинам, там без рук, без ніг, різні бувають люди з різними вадами. Було дуже важко. І плакала, і казала, все, мабуть, це вже більше не вийду на таку роботу. Але потім з часом привикла, а зараз вже навіть, мабуть, і не змогла б так, щоб... Прийдеш, допоможеш, людині легше, і тобі, вроді би, вже краще стає на душі. 7 років територіальний центр співпрацює з фондом Ігоря Палиці «Тільки разом». За цей період саме з їхньої підтримки зроблено чимало. В першу чергу фонд намагається допомагати тим верствам населення, які залишились наодинці. На святковий ювілей завітали не з порожніми руками. Скільки пам'ятаю, ми завжди працюємо з ТЕР-центром. Кожен раз, коли звертається Галина Іванівна, ти вже знаючи весь той шлейф допомоги і цих проблематик, ти розумієш, як воно логічно все лягає, і ти розумієш, що в цьому питанні ну, просто треба допомогти. Тут зараз просто зразу починаються питання порахувати, скільки це коштує, як це треба зробити, а не стоїть питання, треба чи не треба. Воно вже настільки опрацьоване поступає до нас, да, що дійсно ти бачиш, що не можна без цього. І це такі не голосні слова, що цей ТЕР-центр в Україні, можливо, один з самих кращих. Напевно, що так воно і є. Теплі слова, музичні привітання, подяки та грамоти. 25-річний ювілей відзначили в одному з кращих ТЕР-центрів в Україні. Адже уже на сьогодні установа складається з 7 структурних підрозділів. І тут надаються різноманітні послуги для близько 1000 людей на дому. Та ще 3000 обслуговують безпосередньо в центрі. Уже не для однієї людини ТЕР-центр став другою домівкою. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.